З нагоди Міжнародного дня танцю у рамках меморандуму між громадами-побратимами Слобожанської та Адажі Латвія у квітні відбувся фестиваль мистецтва «Мріємо разом». Цей культурний захід став ще однією цеглинкою в фундаменті дружніх відносин між нашими громадами. Тож вітаю учасників фестивалю та бажаю всім весняного настрою, творчого натхнення та здійснення мрій. Sveicināti, mīļie Dream Together pasākuma un konkursa dalībnieki! Sveicieni jums no Latvijas, no Ādažu novada pašvaldības! Tā nu ir sanācis, ka Ādažu novada pašvaldība un Slobožanska ir nodibinājuši draudzību un mainamies ar pieredzi dažādos jautājumos. Šodien esam gandarīti par iespēju ne tikai atbalstīt jūs šajā pasākumā, bet arī piedalīties. Un mūsu dalībnieki jau ir ceļā pie jums, lai arī šoreiz tikai digitāli. Jau tūlīt visa šī zāle piepildīta ar skatītājiem un žūriju vērtēs brīnišķīgos dejas un horeogrāfijas priekšnesumus. Šogad Latvijā notiek 27. dziesmu svētki un 17. deju svētki. Tā ir fantastiska iespēja katram turpināt un bagātināt sevi kultūrā. Kultūra visos laikos ir ļoti svarīga. Tā vieno, priecē, iedvesmo. Tā turpina iesākto, pilnveido. Caur kultūru mēs varam paust savas emocijas un turpināt nest saulē visas mūsu vērtības. Es ļoti priecājos, ka jūs organizējat konkursu. Mēs esam ļoti, ļoti pateicīgi, ka esam uzaicināti arī tā dalībā. Es ticu, ka jau drīz mēs visi varēsim tikties klātienē. Slava Ukrainai! Хореографія і я – разом ми одна сім'я. Це захоплення і робота. Хореографія – фантазія. Це буйство фарб, душі легкий політ. Серцем обрана професія, бо танець на землі – казок пластичний світ. Хай живуть танці різні – балетні і естрадні, народні і класичні, спортивні та величні, старовинні і сучасні. Мистецтво танцю ти прекрасна. Музика хай скрізь лунає, світ чарівний захищає. Загоїть в серці рани тане, мистецтво всьому злому скаже стоп. І сьогодні день танцю. Вам, колеги,
ми бажаємо. Учнів відмінних та умілих, ідей у постановках зичимо сміливих. Натхнення, оплесків, визнань, переможних конкурсів, змагань. І від щирого серця бажаємо, щоб всі мрії збувалися, а плани вдавалися. Нехай здоров'я не підводить, стороною лихо хай обходить. Хай на землі панують мудрість і краса, і дружба з тими, хто цінує правду і волю. Вітаємо з Днем Танців!